експозиція складається із 41 картини. У першій залі представлені роботи, написані за останні 5 років життя покійного Олексія Маркитана. У другій – добірка найкращих його полотен, на думку дружини художника Олени Маркитан. Той, хто розуміє, той любить його. Що зрозуміти тяжко. Мистецтвознавець, київський мистецтвознавець, викладач Академії Київської, пише статтю про нього і сказала такі, є такі слова там, що пояснити неможливо і назви не допомагають. Тобто, ну, це робота. Дивитись на його живопис – це робота. Твори Олексія Маркитана написані олією у авангардній стилістиці. Виставку названо на честь картини «Елізіум» 2012 року. Мені, як художнику, як професіоналу, його майстерність, творчість дуже подобається. І дуже прикро, що такий художник цікавий, неординарний. Нас трошки більше рік, як він помер, йому би ще творити і творити. Він був в розквіті своїх сил і творчих, і життєвих. Право відкрити виставку надали сину Олексія Маркитана Віталію. Ну, я не даремно сьогодні вдягнув вишиванку. Це одна така важлива, мені здається, річ, яку мені дав батько. Це патріотичне виховання. Ну так, може, це трошки пафосно звучить, але так воно і є. Він завжди виховував нас українцями, своїх дітей. Він був філософом. І він бачив в простих речах дуже щось складне, що інші люди, ну, не бачать. Виставка картин Олексія Маркитана «Елізіум» триватиме до 14 жовтня. Організатори кажуть, що термін показу можуть подовжити. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.